16:00 рівно в Україні. Огляньмо головні події першої половини дня. В ефірі новини на Інтері. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Ворожий снайпер застрелив українського бійця в районі Авдіївки. Про це повідомили у штабі АТО. Українська сторона у спільному центрі координації закликала російських представників негайно припинити такі провокації. Бойовики ведуть вогонь із окупованих населених пунктів, використовуючи мирне населення як живий щит. Загалом, минулої доби найманці здійснили майже 30 обстрілів, били на всіх напрямах, здебільшого застосовували гранатомети і бронетехніку. На Луганщині зафіксовано кілька мінометних атак. Представники ОБСЄ та ООН третю добу не можуть потрапити до селищ Травневого та Гладосового через постійні провокації бойовиків на Світлодарській дузі. Селище українські армійці днями звільнили від окупантів. У Травневому військові організували тимчасовий гуманітарний центр. Утім, через постійні обстріли тут не можуть полагодити лінію електропередач. Є проблеми з питною водою. Геннадій Вівденко продовжить розповідь. На лінії оборони селища Луганського бойовики били із заборонених 120-міліметрових мінометів. Прильоти були 120-й, мабуть. Як звичайно, як кожну ніч. Весело. На цьому напрямку, за повідомленнями штабу АТО, очікують піхотних атак ворога диверсійними групами. Ми їх зустрічемо з розпростертими об'яттями, з хлібом і солью. Навіть красну дорожку постелимо з їхньої крові. Зустрічемо ми їх добре, достойно. Активність противника наші солдати пояснюють нещодавнім звільненням двох селищ – Гладосового та Травневого. Ми відбили свої села, населені пункти, вони трохи обиділись. Нам, звісно, глибоко на це все. Тобто ми своє забираємо, своє. До цих селищ українські військові намагалися завести гуманітарну допомогу. Ця вантажівка забита продуктами, однак найманці не дали допомогти повною мірою. Ворог обстріляв ці населені пункти з 82-міліметрового міномету, з озброєння БМП, з усього тільки, що можна було. Звільнене Травневе без світла. Ремонтники також не змогли розпочати свої відновлювальні роботи. Близько двох тижнів в Травневому немає електропостачання. Тобто електропостачання представниками так званої ДНР та російського окупаційних військ було припинено до того, як українська влада зайшла на ці території. У селищі Травневе 120 мешканців, у Гладосовому – 60. Є три родини з маленькими дітьми. Окрім цього, інваліди похилого віку. Поки затишно, українські бійці ремонтують свою техніку. Бойова машина піхоти вже готова до бою. Зараз справляються з вантажівкою, на якій зенітна установка. Рясь відбиваємо, та і все. Запана замерзало, та і все. Наші бійці у напруженні. Готуються до будь-якої провокації ворога на Світлодарській дузі. У них підтягується техніка. Чому-то вони готуються. Щоб потім не було поздно, як з Іловайська, Медебальська. Ось це я хотів би, щоб в Києві там услышали. Геннадій Вівденко, Євген Пахальчук, Анатолій Воробєй. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Звільнення українських заручників стане однією з головних тем сьогоднішнього засідання тристоронньої контактної групи у Мінську. А ще Україна наполягатиме на зменшенні кількості росіян у спостережній місії ОБСЄ. Це питання гостро постало після скандального інциденту, коли камери зафіксували, як представник ОБСЄ обіймався із членом так званої ЛНР. До білоруської столиці українські переговорники прибули, сподіваючись розблокувати процес звільнення полонених. Раніше в СБУ заявили, що Київ готовий обміняти 74 українців на 306 осіб. Поки конфлікт в Україні триватиме, відносини США і Росії не нормалізуються. Чітку позицію Вашингтона підкреслив держсекретар США Рекс Тіллерсон. Дипломат наголосив, врегулювання ситуації на Донбасі можливе лише за умови збереження територіальної цілісності і суверенітету України. За океаном сподіваються, що Росія зробить для цього потрібні кроки, але доти санкції проти Кремля мають бути збережені.
Сполучені Штати, визнаючи, війна в Україні, через яку щодня гинуть люди, має закінчитися. Ми неодноразово закликали Росію стати на шлях примирення і поважати свої зобов'язання за Мінськими угодами. Ну, а заява головного американського дипломата влучно збіглася зі стартом секторальних санкцій США проти Росії, запроваджених через агресію в Україні. Департамент контролю за іноземними активами Міністерства фінансів Сполучених Штатів оприлюднив оновлену інструкцію щодо антиросійських обмежень. Цього разу йдеться про посилення санкцій в енергетичному і банківському секторах економіки РФ, ухвалене у вересні цього року. Згідно з ними, зокрема, суттєво скорочено термін кредитування. Ну, а тим часом Мінфін Сполучених Штатів, за словами глави українського МЗС Павла Клімкіна, готує новий список російських бізнесменів і компаній, які можуть потрапити під обмежувальні заходи. Документ буде готовий наприкінці січня. Далі в Україну. Суд відсторонив від посади директора одеського табору, де внаслідок пожежі загинули троє дітей. Одразу після трагедії Петроса Саркісяна взяли під варту, але згодом відпустили під 128 тисяч гривень застави. Нагадаю, вогонь в одеському таборі «Вікторія» спалахнув 15 вересня. Дощенту вигоріла двоповерхова будівля. Під час гасіння пожежники знайшли тіла двох загиблих, згодом виявили ще одне. У Чорнобильській зоні загинув сталкер. 33-річний громадянин Білорусі зірвався з радіолокаційної вежі на території колишнього військового об'єкта. Лікарі швидкої, які приїхали на виклик, констатували смерть. Встановлено, що загиблий у складі групи проник до зони ЧАЕС незаконно. Вцілілих екстремалів відтак оштрафували. Київська влада взялася за паркування. Для початку депутати міськради заборонили паркуватися на 68 вулицях столиці. Їхній перелік уже затвердили. Це практично увесь центр Києва, а також важливі транспортні артерії, проспекти, площі, узвози. Залишені у правій крайній смузі автівки нині можна побачити на кожній столичній вулиці. Вони сповільнюють дорожні рухи, спричиняють затори. Відтепер порушників забиратимуть евакуатори. Після рішення Київради вони матимуть на це законне право. У Дніпрі вже майже рік увага містян прикута до ремонту центрального мосту, навколо якого спалахує скандал за скандалом. Чому роботи затягнулися на невизначений термін і куди йдуть гроші, з'ясували наші журналісти. Центральний міст Дніпра аварійним визнали минулого року. І з моменту його будівництва, а це понад 50 років тому, міст жодного разу не ремонтували. Експерти заявляють, балки будь-якої миті можуть просто скластися за принципом доміно. Одна балка тягне за собою другу, це падіння балок та многочисленних жертв людей. Мости знаходяться в ужасаючому стані. Робити їх необхідно було ще 20 років тому. Реконструкцію центрального мосту підрядник спочатку оцінив у 249 мільйонів гривень. Чиновники в міському бюджеті передбачили на це 177. У березні роботи почалися. Компанія-виконавець робіт пообіцяла, до грудня відремонтують і балки, і покриття. Але вже за кілька місяців перший скандал. Люди заявили, ремонтників на мосту не бачать, а експерти заговорили про відмивання грошей. А якщо спрямувати тендер на документацію, то там... многих документов нету, либо они неоднозначны. В данном случае эта фирма никогда не ремонтировала мосты. Ремонт центрального мосту відбувався повільніше, ніж зростала його вартість. Підрядник не виконав навіть половини запланованих робіт, а вже був озвучений новий кошторис. Новий комплекс оцінили у півмільярда гривень. Треба було ремонтувати 70 балок, да? Зараз около 200. Це більше 500 мест, треба ремонтувати опорних частей. Термін здачі об'єкта добігав кінця, а здавати нічого. На початку листопада на будмайданчику з'явилися строковики. Солдатів привезли з військової частини Новомосковська. Підрядник пояснив, мовляв, залучили, щоб прискорити роботи. Однак і участь військових не допомогла закінчити ремонт вчасно. Настала зима, роботи призупинили до весни. Вторая половина моста, со слов подрядчика и проектировщика, будет закончена к концу сентября следующего года. За свої послуги компанія-підрядник вже отримала 53 мільйони гривень. Та попри все, чиновники не виключають, що на капремонт мостів виділять додаткове фінансування. Я думаю, що, можливо, на 10-15% може і буде збільшення. Ми зараз гадаємо на кофейній гущі.
Чому чиновники змінили гнів на милість? Адже ще місяць тому збиралися розривати договір з недобросовісним підрядником. Питання відкрите. Вчора в мерії розглядали тільки можливість його оштрафувати за порушення умов договору. Щоправда, суму поки що не назвали. Анастасія Старовойт, Олена Мендалюк, Євген Коденцов. Новини телеканал «Інтер», Дніпро. Людина понад усе. Під таким гаслом у Києві відбувся фестиваль творчості дітей і молоді з обмеженими можливостями «Повіримо в себе». Його проводять уже 26 років поспіль. Молоді люди демонстрували свої таланти у 12 номінаціях. З учасниками та переможцями зустрілася Катерина Сривкова. Ось таку картину намалювала Тетяна Яремчук. Рухатися і говорити дівчині складно. Коли малює, тримає олівець зубами або підпирає плечем. Та це не заважає їй створювати чудові картини. Тетяна перемогла у номінації «Нерукотворне мистецтво». Таких талановитих учасників цьогоріч 1745. Валерій, організатор фестивалю, стверджує, захід із року в рік набуває дедалі більшої популярності. Розпочинався дуже скромно, трошки більше 100 учасників було, а зараз учасників майже 2000. Мета цього фестивалю – це розкрити особистісний потенціал, розкрити емоційно, інтелектуально, не дивлячись на будь-які проблеми в країні, фестиваль завжди відбувається. Найкращих обирали професійні митці, члени журі. Анатолій каже, критерії оцінювання у них особливі. В нашій справі немає правильно-неправильно. В нашій справі є, я відчуваю, мене це зачепило, мене це залишило небайдужим. Ці виконавці торкнулися сердець, душ, і дійсно це наш скарб. Тут для молодих людей з інвалідністю немає жодних обмежень. Номінації різні – від блогів та стартапів до традиційного вокального мистецтва. Ось Олексій вміє не тільки співати. Да, вийшло неплохо. Під псевдонімом Соловей він вже отримав свою нагороду переможця. Та попереду ще виступ на гала-концерті. У хлопця астма. Втім, це не перешкода для співу. Ну, є трохи завади, але для цього я і поступив в коледж культури і мистецтв. І з часом почав співати доволі непогано. Хвилююся перед виступом. Вітер вельми в полі ревелі сламає. Для учасників цей захід не просто можливість показати себе і позмагатися. Олександр перший у номінації «Експериментальне відео» та каже, приїхав не заради перемоги. Перемога тут не головне. Тут просто хочеться показати, що ти чогось досягаєш у цьому житті і не стоїш на місці. Не раді перемоги і не раді статуеточки це робить. Організатори обіцяють, такі фестивалі проводитимуть і надалі, аби кожного року все більше молодих людей з інвалідністю змогли повірити у себе. Катерина Сривкова, Даніель Косаковський, новини телеканал «Інтер». Земельні скандали з ветеранами АТО на Запоріжжі. Їм виділили гектари на кладовищі. Чому так сталося і що збираються робити нові власники землі, з'ясовували наші кореспонденти. Вільнянський район кілька хвилин їздив від Запоріжжя. Люди чекали на цю землю 2 роки. Та коли геодезисти показали їм ділянки, оторопіли. І воно так от останавливається. Здесь. Я говорю, де? Він говорить, от ваше начало участка. І показує, я туди, говорить, не пойду, я вам рукою покажу. І він указує на центр могили. Сергій Прач пішов на війну захищати Україну під час першої хвилі мобілізації. Був командиром танка. Повернувшись, вирішив скористатися правом на землю. Каже, довгоочікувані 2 гектари ледве вибили. Хотіли обробляти землю разом з молодшим братом. Той також ветеран, отримав ділянку поруч. Та тепер обидва у розпачі. У мене був шок, чесно говоря, одразу. Я говорю, що вже земля в місті з постояльцями? Куди? Що тепер з нею робити, я говорю. На ділянці з десяток свіжих могил та ще стільки ж викопаних ям. За роз'ясненням, власники землі їдуть до сільради. Там від скоєну відразу відхрещуються. Ви ж розумієте, я землю вам не виділяв. Якби я вам виділяв би землю, вона була б у вас, як положено, не на кладбищі. Але я ж вам її не виділяв. Голова сільради запевняє, винен у всьому Держгеокадастр. Ми їм повідомили, що це там кладовище знаходиться. Тому зараз Держгеокадастр повинен дати нову земельну ділянку, оформити і передати хлопцям. Від сільського голови ветерани прямують до Держгеокадастру. Та там про могили на ділянках і гадки не мали. І кивають на сільраду. Той сам дозвіл вам був видан в 2016 році.
когда еще не было никаких захоронений. Это они разрешили, по всей вероятности, расширять территорию кладбища, но они не имели этого права делать, потому что уже была земля надана, были наказы на власність. Хто з чиновників підсунув ветеранам АТО ділянки на кладовищі, тепер найімовірніше буде розбиратись суд. Сторони конфлікту вже пообіцяли подати скарги один на одного до прокуратури. А тим часом власників скандальних ділянок запевнили, спробують пошукати для них іншу землю. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запорізька область. Прем'єра українського кінофільму «Будинок. Слово» відбулася днями у Тернополі. Стрічка розповідає про долю української інтелігенції за часів сталінських репресій. Разом із глядачами кіно подивилися і наші кореспонденти. Події фільму відбуваються у Харкові у 20-30-х роках минулого століття у будинку під назвою «Слово». Там мешкав цвіт тогочасної української інтелігенції. Письменники, поети, режисери. Хвильовий, Тичина, Сосюра, Куліш, Курбас. Їх спеціально поселили поряд, щоб простіше було контролювати. Кілька років безхмарного життя і мешканців будинку одного за одним починають забирати у КДБ, а потім розстрілювати. Вижити вдається одиницям. З нами розмовляв дуже каліченою українською мовою товариш Каганович, і це дуже мене дратувало. Мені товариш Остап Вишня подав цидулку стосовно українського дому письменників «Слово». Не вистачає средств завершити будівництво. Поможемо. Стрічку створювали 4 роки. На початку листопада вона вийшла у широкий прокат. Тернопіль – уже 7-е місто, куди автори завітали з презентацією. Фільм складний. Він не є однозначним. Це не є фільм розваги. Цей фільм відкриває ті постаті, власне, історичні, культурні, мистецькі, зовсім з іншого боку. Це те, що ми не знайдемо ні в книжках, ні в мемуарах, ні в такій класичній або традиційній історії. Це треба побачити для того, щоб сформувати вже повне уявлення про ті історичні постаті. Автори фільму розповідають, під час знімання використовували тільки документальні відомості, шукали їх в архівах. У стрічці можна побачити історичні матеріали, які досі були недоступні широкому загалу. Є неймовірні історії самого життя, життєпису цих письменників. Тому що ми намагалися показати їх живими, в першу чергу, людяними, такими, якими вони були насправді, а не забронзовілими і не занафталіненими, як з антології чи з підручників. Фільм «Будинок. Слово» – це трохи більше, ніж просто документальне кіно, переконують його творці, оскільки між подіями, відтвореними у ньому, і сьогоденням можна провести чимало паралелей. Цей фільм є надзвичайно актуальним для сьогодення, тому що він дуже чітко говорить, що як тільки втрачається цінність слова, народ втрачає свободу. Перший день показу в Тернополі зібрав чимало глядачів, серед них – очільника області. Емоцій дуже багато. Я сподіваюся, що цей фільм заставить багатьох задуматися над тим, що Україну треба будувати не на підставі ідеологічних ніж, а на підставі бажання зробити Україну сильною і щоб те, що відбулося тоді, не повторилося в майбутньому. У кінотеатрах Тернополя фільм демонструватимуть упродовж тижня. Побачити стрічку на телеекранах глядачі зможуть тільки наступної осені, коли завершиться показ по Україні. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Тернопіль. Далі новини з-за кордону. У Нью-Йорку почалося екстрене засідання Ради безпеки ООН. Його скликали США, Південна Корея та Японія через нове випробування КНДР. Напередодні там запустили балістичну ракету. Снаряд досягнув рекордної для Пхеньяна висоти польоту 4000 кілометрів. За даними японських служб спостереження, політ ракети тривав 53 хвилини, а завершився у територіальних водах Японії. Збройні сили Південної Кореї у відповідь провели власні навчання поблизу кордону з КНДР. У маневрах узяли участь ракетний підрозділ, корабель МВС та винищувач КФ-16. Військові запустили 3 ракети, вони досягли цілі одночасно. І нагадаю, востаннє Пхеньян проводив випробування більше ніж 2 місяці тому. Тоді ракета пролетіла над японським островом Хоккайдо, подолавши понад 3000 кілометрів. Нові випробування показують, що північно-корейські ракети потенційно вже здатні уражати цілі на материковій частині американської території.
Масштабні кібернавчання НАТО Cyber Coalition почалися в Естонії. Участь у них беруть понад 700 фахівців у галузі інформаційних технологій з 25 країн-членів НАТО та 4 країн-партнерів – Фінляндії, Швеції, Швейцарії та Ірландії. Мета навчань – перевірити спроможність членів Альянсу та їхніх партнерів протистояти кібератакам, які почастішали за останні роки, та налагодити співпрацю експертів із кібербезпеки. Британія та ЄС узгодили компенсацію за Брекзит. Про це повідомила британська агенція The Telegraph із посиланням на джерела у переговорних групах. За даними журналістів, розлучення обійдеться Британії у кругленьку суму. Це близько 55 мільярдів євро. Нагадаю, раніше Брюссель категорично відмовився переходити до врегулювання торговельних питань, допоки Лондон не озвучить конкретний розмір компенсації за вихід із ЄС. Хмари попелу і півтисячі скасованих авіарейсів вулкана Гунг на острові Балі досі в активній фазі. Стовбури з густого диму з джерела здіймаються на кілометр угору. Синоптики кажуть, будь-якої миті кратер може вивергнути лаву. Околиці вулкана спорожніли, майже 100 тисяч мешканців залишили свої домівки. За даними Euronews, попри застереження вулканологів щодо ймовірного викиду, влада Індонезії наказала відновити роботу міжнародного аеропорту, адже на острові застрягли майже 60 тисяч. Туристів. Востаннє Агунг вивергався 63-го року. Тоді загинули щонайменше 1500 людей. Рожева обіцянка. Діаманти з такою назвою продали на аукціоні у Китаї за 32 мільйони доларів. Дістався він анонімному колекціонерові. Камінь – це оздоба платинового персня і обрамлений ще кількома десятками дрібних діамантів. Вага – майже 15 каратів. Головна принада коштовності – це блідо-рожевий колір. Спершу діамант був більший, але темніший. Схожі цінують не настільки високо. Тож власник ювелір наважився на огранювання, аби покращити колір. Якби щось пішло не так, він ризикував би втратити мільйони доларів. Колір діаманта найкращий серед усіх рожевих зразків, тож це абсолютно чистий великий камінь, прекрасного кольору, чудово відшліфований. Усе це робить його шедевром, що й допомогло нам вторгувати так багато. Культура Сходу стає ближчою. У столиці презентували книгу японського філософа Кенко Хоші «Нотатки з Нічев'я». Автор жив у 14 столітті, служив у гвардії імператора, згодом пішов у ченці. Уже буддийським монахом склав свої нотатки, які стали шедевром японської літератури, твір, що давно звучить багатьма мовами світу, українською надруковано вперше. На презентації побувала Ліна Зеленська. Справжнім маніфестом мистецького самітнення називають книгу мислителя «Нотатки з Нічев'я». Твір перекладено багатьма мовами світу. Відтепер несподівані думки на берегах самітництва можна прочитати й українською. А заговорив японський філософ Солов'їною завдяки молодій перекладачці Ніні Баликовій. Щоб перлини східної мудрості зміг осягнути український читач, знадобилися не один десяток сучасних японських перекладів монографії, чимало словників та 5 років наполегливої праці. Літератури перелопатила так багато, що зараз не можу порахуватися. Я за цей час встигла закінчити бакалаврат в університеті, закінчити магістратуру, потім з'їздити в Японію, ще там закінчити магістратуру і тільки тоді переклалася. Кенко Хоші жив у непростий період. Японію терзали громадянські війни та міжусобиці кланів. Усе це бентежило мислителя. Усамітнившись у горах, у простій хатині, він почав писати поезії. Монахи, які прийшли в його оселю, почали віддавати листи на стінах, ну, де він писав чернецькі вірші, то з іншого боку вони побачили чудовий твір. І коли вони склали все докупи, і вийшов «Нотатки з Нічев'я». «Нотатки з Нічев'я» належать до жанру дзуйхіцу. Це щось на кшталт щоденникової прози. Але якщо щоденник зазвичай ведуть у чіткій хронології, то жанр джуйхіцу – це те, що спадає на думку несподівано. Це дуже цінно, що саме ця книга і саме цього року в рік Японії в Україні була перекладена японською мовою. Книга, яка не просто є перекладом старовинної літератури, а й відображенням способу життя японців. Сподіваючись на наступну стрілу, ти можеш зневажити першою. Ліна Зеленська, Богдан Савруцький. Новини. Телеканал «Інтер».
Велетенський айсберг відколовся від льодовика на Чилійському національному парку на півдні країни. Крижаний мандрівник сягає 350 метрів завдовжки та майже півкілометра завширшки. Фахівці кажуть, схоже явище трапляється нечасто. Востаннє такий велетенський айсберг тут бачили ще на початку 90-х років. Неймовірний трюк у повітрі показали двоє французьких екстремалів. У крилатих костюмах, які нагадують білку летягу, вони стрибнули з верхівки гори Юнгфрау у швейцарських Альпах. Пролетіли кількасот метрів та успішно припаркувалися у салон літака. Задля досконалого результату знадобилося понад сотня тренувань у повітрі спільно з пілотами. І це всі повідомлення цього випуску. Наступного разу ми з вами побачимося, як завжди, о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.